Не було такої професії, як арбітражний керуючий. Тобто питання боргів, ви знаєте, де вирішувалося? Воно вирішилось 50 на 50 людиною з паяльником в одному проході. І поки він нагрівався, вона писала, переписувала квартиру, дачу і таке інше. Ну, були ще жорсткіші випадки, але це, я думаю, вам не дуже цікаво. І таке інше. Все. От тоді, коли ми створювали для себе, з нас деякі сміялись, тому що дуже великі правники, вони завжди казали, що навіщо створювати щось маленьке, спеціалізоване, коли можна брати гроші зі всього. Повністю. От тоді створювалося саме боргове, професійне, цивілізоване напрямок правничої діяльності. Саме тоді. І те, що сьогодні вони називають борговим бізнесом, ну це взагалі, ну це смішно. Тому що, що таке колекторство? Ну, по смислу іноземне, це... Ще й треба зараз до суду звертатися, чи не платити, ну що я робити? Казувати всі візитні картки, зараз це мій адвокат. Ні. Конкретно, чи ти це таке, як інфламувати банк, на банк відчитувати? Коли до людей, наприклад, коли до нас почали звертатись з приводу... Перший же початок був який? Згадайте. Ну буквально кінець року, початок, різкі листи щастя, да, як ви казали? Пишете від банків про збільшення процентної ставки. Людина, ну, нормальна людина думає, ну, по-перше, фінансовий кризис. Банк, розуміючи, що він нічого від вас добровільно не зможе зробити, вони хочуть компенсувати курс 7,70. Це просто. Це відповідь людині, людині нічого неможливо робити. Нічого. Звертатись до банку. Я не думаю, що він піде не зустріч. Стояти під Нацбанком? Ну, якщо будуть кормити, я піду. Які пізнати вас потім. Так, нема питань. Що ще робити? Ми ждемо, поки на нас подадуть в суд, так? Ні, ну, так.